У центрі Києва триває протистояння. Європейську площу оточили новими барикадами зі снігу та автомобільних покришок. Ряди Беркуту та внутрішніх військ активісти закидають пляшками з коктейлем Молотова. За ситуацією стежить наш кореспондент Дмитро Казанцев. Він на прямому зв'язку зі студією. Дмитре, які останні новини, будь ласка? Вітаю, Володимире. Останні новини такі. Зараз ситуація на вулиці Грушевського більш-менш стабільна. Зараз, в принципі, той вигляд, який ви бачите, він швидше нагадує екологічну катастрофу, тому що зараз спалюється дуже багато автомобільних покришок. Лінія вогню складає приблизно так на око 150 метрів. Зараз постріли нібито не лунають. Останні кілька секунд, от кілька хвилин назад я чув, як стріляли правоохоронці з травматичної зброї. Від початку нашого чергування з 5 години ранку ми чули десь о 5:15 та о 5:30 дві такі потужні серії вибухів. Це були шумові гранати і також постріли з травматичної зброї. Ми бачили, що не по всьому периметру протистояння відбувається жбурляння каміння та коктейлів Молотова. Якщо можу показати, приблизно зараз от з тієї сторони, ближче до будівлі, з тієї сторони активісти найактивніше жбурляють каміння та запальні суміші, але зараз усім на заваді стоїть густа димова завіса, яка утворюється від горіння покришок. Також ми бачили, що людей на пагорбі, якщо останні кілька днів там було дуже багато глядачів, зараз там людей дуже мало. Також хотів би зазначити, що набагато поменшало наших колег, працівників засобів масової інформації, людей з камерами. Ми питали у медпрацівників, які там чергують, вони кажуть, що ситуація з пораненими також більш-менш стабільна. Раз на півгодини хтось з'являється з пораненнями, але якихось суттєвих поранень не відбувається. Карети швидкої допомоги чергують біля Національної філармонії на Володимирському узвозі, але поки що стоять, слава Богу, без роботи. А щодо Володимирського узвозу, там зараз стоїть велика збудована барикада, така сама барикада і на вулиці Трьохсвятительській поруч, і на початку вулиці Хрещатик. Ми бачимо також, що постійно привозять нові покришки, їх використовують як для будівництва барикад, так і для спалення. Ви бачите, димова завіса, горить вогонь постійно. Також, що хотів зазначити, постійно укріплюються барикади за допомогою мішків зі снігом. Видно, що погодну ситуацію активісти використовують на свою користь. І постріли поки що лунають, ви чули, але дуже рідко. Студія. Щиро дякую. Це був Дмитро Казанцев. Він зараз перебуває біля вулиці Грушевської, слідкує за ситуацією.